Vidiscope. Чемпіонат буде достатньо цікавий, достатньо насичений. Це не буде там 54-й рік, коли забували, скільки там в середньому 5 чи 6 голів за гру. Це неможливо в сучасному футболі. Він буде точно цікавішим, ніж чемпіонат в Південній Африці. До речі, в цьому і допоможе трохи попередній чемпіонат. Команди вже багато хто зрозумів і знали, але відчувши на собі, зрозуміли, наскільки важливо підготуватися до незвичного клімату. Чемпіонат не буде надзвичайно швидким, тому що висока вологість. Якщо будуть грати в Манаусі, це екваторіальна зона взагалі, це дуже спекотно. Тобто височених швидкостей не буде. Але при цьому футбол, я думаю, футбол – це не тільки біганина. Врешті-решт, одна з причин, чому бразильці вважається, що вони екстратехнічні, а на чому грати? Коли така вологість, коли такі погодні умови, там ніхто не пробігає. Жоден Усейн Болт там не зможе пробігати 20 хвилин. Це нереально, тому треба грати на техніку, зокрема. Тобто це не буде чемпіонат швидкості, але це не буде, я сподіваюся, нудний чемпіонат. Що мене трошки насторожує, там запросили декілька таких сумнівних арбітрів з Гамбії, з Бахрейну, ще з якихось таких країн, да, дуже сумнівних країн. І це мені починає нагадувати 2002 рік, тоді ж, ну, на моїй пам'яті найгірше за суддівством, і саме тому, що дуже багато взяли таких екзотичних, назвемо. І там були суддя Гандур, і судив він відповідно, і був суддя Прендергаст, теж так само судив, і не тільки він. Це трошки може повторитися, але все ж таки таких дикунів взяли не зовсім багато. Це буде, може бути неприємним фактором, тільки не глобальним. Vidiscope – спортивне відео.